Поговоримо про іменник. Іменник це частина мови, що означає назву предмета та відповідає на питання, хто або що. Хто дівчина, хто юнак, хто батько, що олівець, що будинок, що шафа. Іменник може означати назви предметів. Озирніться навколо, і ви побачите безліч предметів, які і є іменниками. Наприклад, олівець, шафа, ранець, стіл. Також іменники можуть означати назви тварин кіт, собака, корова, коза, також рослин, верба, береза, троянда. Ще іменники можуть означати назви людей, наприклад, батько. Мати, сестра, юнак, дівчина, а також ще й назви професій, наприклад, інженер, вчитель, лікар. Окрім того, іменники ще можуть означати назви дій, біг, стрибок. Також іменники можуть означати назви абстрактних понять, до яких ми не можемо доторкнутися, скуштувати, ми можемо їх лише відчути любов, щастя. І ще іменники можуть означати назви подій, наприклад, свято, концерт. Також іменники можуть означати назви ознак, білизна зелень. А зараз спробуємо розібратися, що ж таке назви істот і назви неістот. Нагадую, що іменник це частина мови, яка відповідає на питання хто або що. Відповідно до того, на яке питання відповідає іменник, хто або що. Всі іменники поділяються на назви істот та назви неістот. Назви істот це назви, які означають назви людей або тварин. І відповідають на питання Хто? А назви неістот це назви неживих предметів, які відповідають на питання що. Отже, наведемо. Приклади. Назви істот. Питання хто? Наприклад, білка. Хто білка? Назви неістот. Наприклад, сонце. Що сонце? А зараз поговоримо про те, що іменники бувають загальними і власними. Загальна назва це назва предметів, які можна об'єднати в одну категорію. Наприклад, овочі. А що входить до овочів? Огірок, помідор, квасоля, капуста, картопля. Загальні назви пишуться з маленької літери. Наприклад. Книга. Ми пишемо з маленької літери, тому що це загальна назва. Власні назви це прізвища, ім'я, побатькові, клички тварин, назви міст, вулиць, планет, континентів. Наприклад, місто Київ. Київ це власна назва, тому ми пишемо з великої літери.